Миті війни. Виставка робіт дніпровського фотографа Сергія Дівєєва відкрилась у Театрі опери та балету. В експозиції світлини, які автор зробив, починаючи з 2015 року, коли війна в країні мала назву АТО. Про емоції, які викликала виставка у відвідувачів, та чому для вернісажу обрали саме театр, Даніїл Ніколаєнко розповість. Всі роботи розраховані на те, щоб ви почувствовали, відчули війну через мій погляд. Не треба, щоб це були взриви, кров. Такими словами відкрив свою виставку фотограф Сергій Дівєєв. В цьому і полягає суть робіт. Автор хотів показати зворушливі, правдиві миті війни у тилу, без шокуючих кадрів запеклих боїв на фронті. Ціль виставки в тому, щоб люди побачили війну через мій погляд. Щоб вони бачили Дніпро, крові так вистачає нашої, так, під час війни, щоб люди бачили емоції, щоб подивились фото і прочувствовали через себе це. На виставці представлено 35 фотографій. Усього за 8 років у Сергія накопичилося понад 2000 світлин, але він обрав саме ці. Кожне фото – це історія. На них волонтери за роботою, поранені бійці, наслідки ворожих обстрілів. Всі світлини – репортажні, не постановочні. Я лікар, але я з 14-го року волонтер Дніпровського військового шпиталю. Тому тема війни – це не то, що дуже близька, це та тема, якою вже ми майже 10-й рік живемо. Я вдячна всім, хто прийшов, і вдячна Сергію за те, що він зробив таку виставку. Ми повинні пам'ятати, не повинні забувати. Ця виставка також і про те, який відбиток залишає війна у житті українців. А мета – нагадати про те, що боротьба за рідну землю почалася не у 2022-му, а у 2014-му. Тому було обрано і таке незвичне місце для експозиції, аби люди цінили саму можливість спокійно відвідати театр. Ось ця біль, яка ми бачимо в очах цих людей, яких фотографує Сергій, ви знаєте, мене вона дуже вразила, цей біль. Зверніть увагу на жінок, на його світлинах. Ті жінки, ці фото сповнені болі, знаєте, і це перше, що от спало мені на думку, кинулось мені в очі, коли я побачила ці фотографії, оці очі сповнені болі. Відкриття виставки зацікавило не тільки пересічних громадян міста. До показу завітали також і колеги автора. Так, до експозиції завітав відомий дніпровський фотограф Ігор Співак. Я зайшов подивитись, що там наробив той Дівєєв, і підтримати його як фотографа, як людини. Мені скорботно дивитись на все це. Ну, які можуть емоції визвати? Ненависть до ворога, жагу помститися за те все, що вони тут роблять. Перші відвідувачі фотовиставки «Миті війни» здебільшого друзі та колеги автора Сергія Дівєєва. Були й ті, хто з фотографом не знайомий. Байдужим побачені світлини не залишили нікого. Викликає досить такі змішані емоції. Ти дивишся, це зроблено досить професійно, досить гарно. Але в кожній фотографії відчувається цей біль, який там відбувається. І на це трішки складно дивитись. У мене вже очі на мокрому місці. А так, це дуже гарна робота. Виставка триватиме в Театрі опери та балету до осені. Вхід вільний. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».